Ну, давайте почнемо з того, що я е, представлюся. Мене звати Віктор Мацишин, я є лікар-невролог, е, є також я рефлексотерапевт е, і я маю досвід навчання техніки трансцендентальної медитації, тобто я інструктор, або якщо називати вчитель трансцендентальної медитації. Я також на сьогоднішній день являюсь науковим співробітником наукового відділу внутрішньої медицини. Науково-практичного центру профілактичної клінічної медицини, де ми якраз вивчаємо вплив, е е стресовий вплив на людину, як це відображається, застосовуємо методи корекції і е визначаємо ефективність впливу цих методів. Напевно, про це і сьогодні трошки ми будемо з вами говорити. О, також є засновником, співзасновником центрів Аюрведа 192, де ми використовуємо підходи аюрведи в практиці. І поговоримо сьогодні про, про те, як зрозуміти, що, що стрес на нас впливає, оцінити його. Зараз, вичаюсь, шукаю, де мені презентацію підключити. Як підключу. Якась незвична для мене відкрилася картинка, тому зараз я знайду, де презентацію вмикається. О, все знайшов. Так, і ми поговоримо якраз от про методи корекції, оскільки говорити про стрес можна довго, я думаю, про це зараз ну, ми в різних джерелах чуємо. Тому в нас же якесь сформувалося, скажімо, внутрішнє відчуття, що таке стрес. Але я вам таку запропоную оригінальну модель. про... Те, як це можна ще прокоментувати, і потім, напевно, більше зосереджуся все-таки на тому, як визначити от, вплив стресу так, на організм. От. І далі розкажу про ті методи корекції, які ми використовуємо, і навіть розкажу про наші результати, які показують, як ці методи корекції дають який ефект при тих чи інших станах. Давайте для того щоб поговорити от про цей стресовий вплив, поговоримо про те, що от свідомість людини. От ну а свідомість це як та е, скрита, або як невидима реальність, яка відображається в роботі нашої нервової системи, ну і в цілому всього організму. І от модель дуже схожа на океан. На поверхні є активний розум, це там, де ми сприймаємо, усвідомлюємо все те, що відбувається зовні. Більш глибше знаходиться рівень, який ми називаємо підсвідомість, та свідомість або та частина нашої свідомості, яка скрита від нас, можна сказати, як те, що знаходиться в темноті, і в основі всього проявленого лежить рівень, який ми називаємо чиста свідомість, це є іншими словами джерело думок то творчого розуму, звідки ми на поверхні сприймаємо. Якісь ідеї, куди приходять думки. От. І оця частина, яка знаходиться на поверхні, вона якби для нас зрозуміла, так? І от контактуючись з об'єктами зовнішнього світу через органи відчуттів на нас впливають різні фактори. От Якщо, наприклад, на нас впливає якийсь дуже інтенсивний фактор, дуже потужний фактор, то організм реагує на це, як? Ну, Якось як ми це називаємо стрес, да? тобто це неспецифічна реакція організму на той фактор, який впливає на нас. І от ця його неспецифічність, вона і викликає в нашому організмі, схоже ніби як поломку, в результаті чого утворюється вузлик, який в нервовій системі може накопичуватися, також може бути причиною такого збою підвищення, напруження. Або, наприклад, втома, яка тривала і буває на фоні того, коли людина мало спить, мало відпочиває, але навантаження не зменшується, то в нервовій системі ми ніби як накопичуємо оці е, такі вузлики. І е, якщо це на транслювати на нашу нервову систему, то цей рівень можна десь назвати е, ну, от, лімбічна система. Да, тобто, це там, де накопичується ця пам'ять про пережите. Емоції, це така теорія на сьогоднішній день існує, і вона дуже якось ну я не знаю, мені дуже вона комфортна для того, щоб про це пояснювати. Якщо навіть звернутися до більш сучасних досліджень, то якщо проаналізувати от мозок людей, які мали ПТСР або страждають на ПТСР, і, наприклад, ті, в кого такого ПТСР нема, це, наприклад, от на ветеранах е війни. То можна побачити певні зміни, які з'являються на рівні гіпокампу. От і мендалини. Мендалина – це той центр тих страхів, переживань, які в нас накопичуються. Тобто, ми бачимо, як мендала є гіпертрофована, вона стає більшою ніж звично, в той час як, наприклад, гіпокамп навпаки якісь ідуть процеси, коли він гіпотрофований. І якщо знову вернутися до нашої схеми, то ми бачимо, що оці вузлики, які в нас накопичувалися, так і от створили оці відбитки в минулому, вони потім, через якийсь час, починають проявлятися, і от прояв оцих нами накопичених переживань, що ще таку аналогію приведу, це схоже, як зернята, які посіяні десь туди, в ту підсвідомість. І оця область підсвідомості це як дуже благоприємне середовище для оцих пережитих в минулому ситуації, цих стресових ситуацій. Оці зернятка, вони рано чи пізно починають проявлятися. Ну, як любе, живе хоче розширитися, так? Тобто воно хоче прорости. І оце зернятко, яке проростає, викликає. Якісь симптоми, наприклад, там тривожність починає наростати, панічні атаки, можуть з'являтися проблеми зі здоров'ям, наприклад, тиск починає підніматися, порушується сон, ну або якісь психологічні стани, там флешбеки, так, оці спогади, які дуже яскраві, і вони людину починають дезорієнтувати навіть в житті, що негативно впливає на її поведінку. І от всі ці прояви, які з'являються в житті, вони є наслідком тих. В минулому пережитих ситуацій. І, як правило, ми в житті завжди стикаємося вже з наслідками, тобто, вже те, що сталося зараз. І не завжди навіть розуміємо причину. Нам, можливо, буває допомагають якісь спогади, ми аналізуємо, але ну, це, напевно, кожен десь розуміє, що цього мало для того, щоб. Навести порядок в сьогоднішньому, і навіть якщо ми сьогодні прийняли якийсь препарат, який нас заспокоїв, або якась інший вид корекції, який ми прийняли, він дає можливість нам, ніби потушити пожар сьогодні, але де є гарантія того, що завтра не знову не спалахне така ж сама історія. А може, навіть це станеться більш інтенсивно. І більш для нас травмуюче. Ну і для того, щоб оцінити стан людини, ми звично якісь використовуємо опитувальники. Це дуже популярно сьогодні, і дійсно вони нам дають, якщо їх так дуже ретельно заповнювати, прям відповідально це робити, ну оцінити стан людини. Я, наприклад, в практиці там використовую такі опитувальник DAS21, це опитувальник, який, по-моєму, у 2008 році створений в Сіднейському університеті, і він дозволяє нам оцінити ну, там, три шкали: тобто є депресія, тривога і стрес. От. І на кожну з проблем у нас там по сім запитань, тому 21 запитання на всі ці три. Коли ми потім робимо оцінку, то ми бачимо різні рівні, там нормальний. Рівень там з'являються якісь признаки тої самої тривоги, депресії або стресу, або він середнього рівня, або він вже високого рівня, або він критичного рівня. Тобто є п'ять градацій, також ми використовуємо опитувальник, який рекомендований Міністерством охорони здоров'я в протоколі по ПТСР такий скринінг ПТСР, де є сім запитань. От, і якщо, наприклад, відповівши на ці сім запитань, ми потім отримуємо більше чотирьох, чотири і більше, це признак, що в людини є вже ймовірність розвитку посттравматичного стресового розладу. Ну і також, як ви знаєте, дуже багато інших опитувальників, і вони плюс-мінус всі дуже одне на друге схожі. і... Є таке спостереження. От коли ми працювали з військовими в госпіталі, коли їм ці опитувальники пропонують заповнювати, то не раз вони кажуть, та, ми вже настільки від тих опитувальників втомилися і якось навіть буває нема бажання їх заповнювати, що невідомо, що там буде і як результат. Ну, я е, думаю, що ви це розумієте. І в нас е, виникла така ідея для того, щоб Оцінити стан, використовуючи функціональні методи обстеження, і ми для цього використали такий аналіз ВСР, тобто ВСР це варіабельність серцевого ритму, називається, яку ми отримуємо в результаті зняття електрокардіограм. Ну, от на малюнку, ви бачите, що людина сидить в цьому, або можна лежачи це робити. Ми чому це сидячи, робили? Ми ну, хотіли максимально. Приблизитися до умов активного стану, бо лежачи, це ми якось, ніби вже переходимо в той режим. Наше тіло починає розпізнавати в цьому, що можна відпочити, і тому ці показники можуть якось змінюватися. Тобто, або ми робимо це тільки лежачи, ну або ми це робимо, наприклад, сидячи, що більш приближено до того стану, в якому ми в житті знаходимось. Запис кардіограми триває близько трьох хвилин. Ну, це я вам скажу мінімально. Бо менше трьох дуже складно буде виділити ті показники, які нас цікавлять. Тому, як правило, цей запис триває близько трьох хвилин. А як а навіть рекомендації близько п'яти хвилин? Ну, коли ми провели кореляцію між три і п'ять хвилин, то побачили, що. Три хвилини достатньо, поясню, чому це не те, що в нас ніби часу немає на обстеження. Це пов'язано з тим, що людина, вже коли там більше трьох хвилин, то в неї вже таке починає: ну що ж я сижу, щось зараз мені може там знайдуть, і в неї вже там запускається якийсь такий процес. І нам буває навіть складно ну, зрозуміти цю причину, чому якось там в людини, якісь там навіть ми бачимо це на кардіоінтервалограмі потім що якісь зміни. Тобто, оце метод, який е, зарекомендував себе як дуже гарний метод, доступний, неінвазивний метод, ну, навіть, скажімо так, науковий, сучасний, такий прозахідний навіть варіант, коли ми аналізуючи кардіограму, а навіть якщо точніше сказати, то ми аналізуємо ритм між скороченнями серця. І от оцей запис, який протягом трьох хвилин, оцей ритм, він якби ніби відображає. Стан функціональних систем організму, або можна сказати, це як відбиток системи адаптації. І отримуючи потім показники, а, наприклад, такі показники, як СДН, це показник, які показує варіабельність і наскільки система здатна адаптуватися. РМСД показник, який показує, наскільки. У нас активна парасимпатична нервова система. Тобто, ми знаємо, що в нашому організмі адаптація пов'язана з станом вегетативної нервової системи, яка має два таких ричаги. це симпатична нервова система і парасимпатична. Тобто, симпатична, це той підрозділ нервової системи, який активується, коли нам потрібно справитися зі стресом. Парасимпатичний це той відділ, який відповідає за відновлення. Тобто це необхідно для переварення їжі, для того, щоб організм, коли ми спимо, відновився для того, щоб знов входити в ту активну фазу нашого життя. Тобто оця симпатика і парасимпатика, вони між собою постійно знаходяться як антагоністи. І коли ми вимірюємо якраз. Робимо кардіограму і аналізуємо потім результати, то ми розуміємо, що людина знаходилася в активному стані, але вона ну, була в спокої, тобто їй в цей момент нічого не загрожувало. Тому ми можемо по показниках судити, наскільки навіть в стані, коли людина от в такому пробудженому стані, наскільки система готується, готова і може протистояти стресу. Ось, і наскільки вона відчуває, що їй щось загрожує. Тобто, якщо перед цим в людини була, ну або якийсь тривалий час на людину діє стресова ситуація, то відповідно система ніби як мобілізується, і от навіть коли нам нічого не загрожує, бо бачите, ми тут сидимо спокійно, в кімнаті або навіть просто лежимо, то можна зрозуміти, наскільки система от в цьому стані, що я буду боротися, і оця симпатотонія, вона передбачає, що, що кров починає. Іти на периферію, тобто до м'язів, бо треба бігти. Так, ми навіть знаємо, що часто цей режим називають бий, там біжи, от, тобто ця система рівень кортизолу піднімається, який там активує всі ресурси, щоб в організмі підтримувати належний рівень там, вуглеводів, оскільки вони найлегше дають нам енергію. Ну, і ці ці процеси досить добре описані вже в сучасній фізіології. А парасимпатика навпаки потрібно нам для того, щоб коли, наприклад, нам вже нічого не загрожує, як правило, коли нам ми відновлюємо сили, ми що, наприклад, там, їмо, да, там, буває, відпочиваємо, там, проводимо час там, для того, щоб відновитися. І навіть сон – це теж період, коли парасимпатика. І от зараз багато досліджень, які показують, що людина навіть коли спить вночі. Не може розслабитися. Не те, що вона спить і не може розслабитися. Вона заснула і спить, і росла, ніби як ми кажемо, я глибоко сплю. Але навіть в глибокому сні ми не доотримуємо відпочинок. Таким чином, завдяки цьому методу, ми можемо, ну на досить такому доказовому вже рівні, я рахую, що дуже навіть об'єктивному рівні, зрозуміти, що ж зараз відбувається з людиною. Тому, коли ми, наприклад, кажемо, нам треба навчитися боротися зі стресом, то перед тим, як почати з ним боротися, було би добре зрозуміти, наскільки в нас цей стрес вже, ну, можна сказати, є причиною, що дійсно з ним треба боротися. От коли ми це робили, ці заміри, ми побачили, що від молодих бійців, ну там 20, 25, 30 навіть років, організм дуже Ефективно відновлюється. І навіть коли їх слухаєш, що там в них було в минулому, і що вони пережили, то думаєш, ну там зараз напевно буде все, як то кажуть, прям зашкалювати. Ні, ми дивимося, а в них ті показники, ну такі прийнятні, і що логічно, оскільки в молодому віці в організму є здатність самовідновлюватися, і вона в них збережена. А от вже коли ми дивилися в бійців, яким там, наприклад, там за. Ну, давайте так за 35-40, за 40, то там, наприклад, бувало, що не так-то щось і відбулося. Там були, наприклад, випадки, коли ну, ці військові вони навіть до фронту не доїхали. Вони ще там були в тренувальному лагері, там готувалися, можливо, вже десь там. Ну, як знаєте, переживали, як там буде. То там вже бачили такі показники ОГО. го І от тут, бачите, залежить дуже від віку людини, О, тому що в молодшому віці організм вміє але краще справлятися зі стресом, що і логічно, а вже в старшому віці це організму робити складніше. І тому нам тут можна вже буде якось і правильно розподілити зусилля по корекції. Я би навіть так сказав, що в молодшому віці ефективніше буде допомога психологів. А в старшому віці може ефективнішим буде вже як допомога організму, тілу, навіть ну, на фізичному рівні. От і це нам дозволяє правильно виробити тактику, ну, стратегію, можливо, а потім і тактику методів корекції. І як така пропозиція, яку ми як сказати, вона у нас виникла вже спонтанно в процесі. Нашої такої роботи, це ми її назвали три кола здоров'я, яка включає в себе три таких сфери. Перше, це фізична активність, яка нам необхідна для того, щоб ефективно боротися зі стресом. Друге це дихальні практики, і третє це практика медитації. Ну, якщо зараз так. Коротко по кожному розподілити то що стосується фізичної активності, я би умовно, наприклад, навіть радив би може тут більш поглибитися з спеціалістами, там з реабілітологами, з тими, хто цим займається професійно, тому я тут більше якби саму ідею хочу озвучити, що, наприклад, коли ми в стані стресу, то нам фактично організм. Нас, нас організм готує до того, що ми будемо цю енергію тратити, оскільки в крові наростає кількість вуглеводів. Ми це розуміємо, ми знаємо, як діє кортизол. І якщо ми цей якщо ми цей, ці вуглеводи не тратимо, то потім з'являється інсулін. А він завжди з'являється, коли в нас з'являються якісь вуглеводи, і що їх переводить в депо енергії, а це якраз жирові клітини, так от а на фоні ще й цього з'являється апетит, і якось буває людям не дивно, чому це в стані стресу. Я сижу, переживаю, мені постійно хочеться їсти. Дуже ще також важливо зрозуміти, що коли ми активно працюємо, тобто м'язи скорочуються, то це допомагає спалювати кортизол, бо кортизол в нього багато таких. Крім хороших, як зараз ми розуміємо, бо стрес, щоб подолати нам кортизол, допомагає. Але якщо кортизол потім тримається і ми не включаємося в ці режими боротьби там, або втечі, наприклад, від небезпеки, тобто, коли задіюються наші м'язи, то кортизол починає шкодити нашому організму. Він ослабляє імунну систему. Кортизол Знаємо, як негативно впливає на слизові шлунково-кішкового тракту, і часто, от, коли людина змушена приймати препарати, кортикостероїди, там преднізолон, там або гідрокортизон, то що завжди лікар призначає препарати для зняття кислотності, тобто щоб зберегти слизову. А потім в людей на фоні кортизолу виникають проблеми з ЖКТ і зараз дуже розповсюджена проблема там непереносимості, можна сказати чуть ли не до всієї їжі, там, де трошки щось є, зразу непереносимість, і якось це сприймається. Ну так у вас непереносимість. А причину хтось подумав, і от тут я можу багато зараз вам таких знайти ключів, які вже сьогодні стали дуже актуальними. Вони як на поверхні лежать, але недостатньо, ніби коментаря. Тому фізична активність дуже важлива. Вона обов'язкована, я так скажу. Ну без неї просто ніяк, і можна розділити на дві групи. Я би так назвав це статична і динамічна. Статична це можливо вправи, такі як розтяжка більше. Вони дуже потрібні. От, наприклад, вранці дуже важливо їх робити, особливо тому, що як робота з суглобами це активує роботу нервової системи, тобто, ми ніби пробуджуємо свою нервову систему. Коли ми робимо такі вправи і динамічно, тобто, коли ми рухаємося, якісь можливо там прогулянки активні, можливо, це щось схоже на фітнес, і от поєднання раціональне їх поєднання було би тут дуже дуже доречним, ну також підхід до тіла. Я вам покажу це з попередньої презентації. Я готував чомусь, подумав, що вам можливо, це буде цікаво. От я використовую в своїй практиці юридичний підхід от. Я вам зараз включу відео, де ви побачите, як працює, ну як взагалі відбувається юридична процедура п'янга, коли ми тіло промаслюємо, що теж дуже ефективно для нормалізації стану. І ми, коли сьогодні даємо програми по корекції, то ми ну, цю п'янгу, цю процедуру часто і так і використовуємо для корекції. Тому я зараз її коротенько включу і ми далі продовжимо. Ну це так, як приємно Частина, хоч в, цій, в цьому відео не тільки якраз йшлося про саму ап'янгу, це коли про маслюємо, там були елементи ще із інших процедур. Але ідея в тому, що от ми повинні тілу створити ті умови, коли на фоні стресу розвантажити тіло. Тобто оцю систему нам. Ну, це потрібно те, що вибудовувати її можна вдосконалювати, і ми вже маємо от деякі свої напрацювання. Тому щодо фізичного плану, це ранкова зарядка, це прогулянки, тобто як статичні поєднання, динамічних вправ, і якийсь догляд за тілом, от в стилі аюрведичних таких технік, п'янга, вішеш, удвартан, Подіки це наступний крок це дихальні практики. Чому дихальні практики я би радив, і вони на сьогоднішній день, навіть в доказовій медицині, відіграють важливу роль, тому що ми через дихання можемо активувати парасимпатичну активність. Так як за наш вдох і видох, да, яким ми можемо впливати, він дуже тісно зв'язаний з ядрами довгастого мозку, там, де якраз знаходяться парасимпатичні ядра. То коли ми, наприклад, робимо якусь дихальну практику, а як правило, це такі керовані практики, то тим самим ми збуджуємо активуємо парасимпатичний нерв. А парасимпатичний нерв – це один з самих головних, ну, можна сказати, це найбільший нерв в нашому тілі, бо він фактично починаючи в стволі головного мозку, да, і ядра там його знаходяться. і він інервує як обличчя, да, тут горло, да, м'язи, це респіраторна вся система, все наше ЖКТ, тобто шлунковий кишковий тракт, і він відіграє просто ну, колосальну роль, надзвичайно важливу роль в роботі нашого організму. Так як, от ми бувало бачимо, знімаючи ВСР, що в людини високий рівень стресу. От, ну я кажу, давайте з вами зробимо дихальну практику, якусь коротеньку. Наприклад, як зараз я думаю, вам тут. Ну, як от зараз квадратне дихання. Да? Коли ми сідаємо зручно, робимо повний видих, і потім роблячи вдих. А чому в мене люди. Ага. Вибачте, знав. Коли ми, наприклад, сідаємо, робимо повний видих, потім вдих. На 4, 1, 2, 3, 4. Потім затримка. 2, 3, 4. Видих, повільний, 2, 3, 4. І знову затримка. 2, 3, 4. І знову вдих. Пауза. Видих. Пауза. Тобто от такий цикл дуже ефективний, наприклад, при. Знятті тривожних розладів, і от після того як ми такі робимо замір, ми ще раз знімаємо ВСР і бачимо завжди, що різко падають такі індекси, от які зв'язані зі стресом, росте резерв адаптації, тобто цей ресурсний рівень пробуджується. І, от, навіть суб'єктивно, коли після такого дихання людина питає: Як ви зараз себе почуваєте? каже, якось так легше стало, от прям. Світліше і от суб'єктивно, зразу це відображається не тільки що ми побачили на ВСР і йому кажемо тепер у вас рівень стресу менше. Ні, це зразу людина відчуває. але буває це відчуття. Воно для людини ну може так не зразу таким показовим. А коли вони бачать, як змінюються цифри, як там, наприклад, було там от на з останніх ми там знімали, бачили там тисячу 150 був індекс. Ну, він ще називається індекс напруження або індекс стресу по-Баєвському. А норма такого індексу до 120. Уявляєте, в 10 разів підвищений це признак, що організм втратить в 10 разів більше енергії, чим це звично організм мав би тратити. І от ми такий робимо цикл, і індекс падає, наприклад, на 500. Так, да, він не вернувся в той коридор, де нам хотілося, б. але ви розумієте, за три хвилини. Ну, хай три хвилини ми робили практику, а потім ще три хвилини знімали. Хай за сім хвилин все разом ми отримали який? гарний результат. І суб'єктивно людина себе почуває зразу краще. І інші індекси так само підтверджують, що ефект відбувся. Ну, от, от такий комплекс можна, наприклад, радити. Він дуже простий і дуже ефективний. його... Я знаю, використовують для корекції стану там, наприклад, в Сполучених Штатах, в армії там морські котики. Там багато навіть статей є про те, що це такий унікальний вид корекції. Друге, це, наприклад, дихання, яке, ну, от, як ми його називаємо, 4, 7 8 Тобто, знову ж таки, ми сідаємо в зручне положення, робимо повний видих, потім вдох на 4, тобто 1, 2, 3, 4, потім затримка, рахуючи до 7, і плавний видих, рахуємо до 8. Ну, теж можна це робити комплекс, там, в залежності від підготовки людини, але, як правило, це легко навіть можна натренувати себе, зробивши декілька разів, і потім це і 5, і навіть там можна і довше хвилин робити. Я так 3-5 циклів раджу, почніть, кажу, хоча б 3-5 циклів, паузу, потім повторіть ще раз. І ще раз паузу. І таким чином поступово, поступово, поступово. От таких два типи дихання я би радив вам навіть мати на озброєнні кожному, і навіть якщо така якась виникає ситуація, ви чуєте, що вам треба якось собі знайти ці резерви адаптації, ви можете це використовувати. Ну і щодо медитації, я би навіть так сказав, що я би більшу частину нашої сьогоднішньої зустрічі хотів присвятити цій темі. Чому? Поясню. Оскільки сьогодні часто прям. Вже так, знаєте, кажуть, ну тоді треба медитувати. От якось вже тоді, коли вже ніби все, тоді треба медитувати. Але яка медитація? І взагалі, як правильно це робити, Ну, мало хто може навіть пояснити, оскільки ці знання вони не є такими як дуже ну, популярними. Просто з медитацією ми зв'язуємо. Ну, от навіть якщо там зараз вас запитати, то швидше все, перше, що у вас слово, ну це там концентруватися на чомусь. Або ну, старатися не думати, ось, або там навіювати собі якісь приємні спогади, або там приємну музику слухати. Ну, як правило, от такі фрази я чую завжди, коли з людиною, якою починаю спілкуватися щодо медитації. Але, от давайте зараз про це трошки більш поговоримо. І я б от перше, що хотів, перше враження, яке би вас, от я би хотів, щоб залишилось про медитацію, то це. Сидячи в зручному положенні, просто посидіти з закритими очима, я розумію, що ви скажете, ну це так, але це не так просто. І навіть якщо це спробувати, то прям е, висидіти декілька хвилин це буває так, скажімо, складно. Так, да, от в цьому то є якраз є, такий е, підвох, ніби здається, дуже такого природнього і простого методу корекції. І е, на сьогоднішній день є дуже багато різних видів медитації. От, є, наприклад, практики дуже популярні. Це там, наприклад, які в цигун використовується практика діамантового шляху спів, співстрадання Є там дзен практики, вони пов'язані на концентрації, тобто є дуже багато практик, в яких ми концентруємося, і от якщо ми концентруємося, то концентрація створює особливий стан роботи мозку, коли в нас починає наростати гама активність. Особливо це пов'язано з. Тою частиною, яка дуже, ну, дуже стресозалежна, це оця префронтальна частина кори головного мозку, де ми приймаємо рішення? От. Ну, ще також є рівень, там, де ми той стрес накопичуємо, де ми постійно щось думаємо, думаємо, це темпоральна область кори головного мозку, але от, оця префронтальна, вона просто для нас є такий ключик, як індикатор. І так як ми розуміємо, що електроенцефалограма. Це методика, яка нам дозволяє е, ну, дуже прицільно це все оцінювати. Е, багато хто би... Там, це, я зрозумів. Тут коментують так, так. Ну але ви знаєте, я вам скажу далі: якщо вас е, хто зацікавиться цим і захоче навчитися медитацію, то е, 20 хвилин ви будете медитувати два рази на день і мріяти, коли знов 20 хвилин до вас прийде. Можливість посидіти. Тому це завжди. Ну, я часто чую, коли починаєш курс, розказуєш людям, що ми практикуємо цю техніку, про яку я розкажу два рази. ой, та ви що? Та мені висидіти там 5 хвилин складно. Але коли починають практикувати, кажуть, ой, так очі навіть не хочеться відкривати. Ну, це, це трошки вам вже так забігаючи вперед. Зараз про це поговоримо. От, просто я хочу, щоб ви принципово, все-таки розумію, що у вас є бажання, ну трошки як розібратися в цій ситуації. Тому я такі основні водні моменти вам зараз дам. Тому дивіться, от концентрація, вона нам дає оцю гамма ритм А гамма-ритм ритм це стресовий ритм. Ну і це не зовсім те, що би нам хотіло. У Нас і так в житті багато того стресу. А тут ще нам сидіти. І концентруватися на чомусь, там, як то кажуть, слідкувати, щоб все там в порядку було. Ну, в нас і в житті цього вистачає. Звичайно, там монахи, які живуть, там у них особливий спосіб життя. Ну і взагалі там трошки по-іншому, в них там цінності життєві. Їм треба навіть щось схоже, щоб їх мобілізувати. А от для людини в такому ритмі, в якому ми живемо, то я думаю, що це щось не дуже те, що підходить. Друга група медитації це практики. Які називаються відкритого моніторингу, в них ми щось схоже, як, ніби просто даємо розуму плавати по якихось спогадах, куди, як то кажуть, його занесе, ми не опираємося. І от на такому принципі побудований метод, наприклад, Віпаса, дзен медитація, Сахаджа-йога, тут ми бачимо активність тета-ритму. Тобто, це такий ритм, який. Ніби з'являється, в момент, коли ми вже знаєте от засинаємо. От там вже вся увага наша дуже ослабла, і ми ніби в тих таких, ну як в грьозах, таких, да? от якихось таких вже майже як сни на щось дуже схоже. Оцей тетаритм, і це ми його бачимо, який з'являється в цій частині, як ми називаємо, прифронтальна частина коривленого мозку. А от практика трансцентальної медитації, яку якраз я навчаю і, можливо, маю більше з нею. Справи її спостереження вона дає нам альфа ритм, і от альфа-ритм це особливий ритм, який відображає такий стан нейрону, де нейрон одночасно зберігає пробудженість на фоні максимального глибокого розслаблення. Тобто, це можна сказати дуже діапазонний рівень функціонування нейрона. От ну, ми говоримо про енцефалограму, коли ми говоримо про сукупність, але ми можемо локально побачити оцю частину, яка. Нас більше всього цікавить, це префронтальне. і там, якраз наростає альфа ритм. І от ця техніка дає нам спонтанне самотрансцендування. Тому в чому ж суть техніки трансцентальної медитації? Це є проста не травмоорієнтована природня розумова техніка. Тобто, чому підкреслюю слово нетравмоорієнтована? Оскільки в корекції, наприклад, посттравматичного стресу розладу, та й взагалі корекції, пов'язаної з тривожністю, там і іншими такими. Проявами ми крутимося навколо проблем. Ну не стільки про те, що було причиною, бо зараз вже цю тему зрозуміли, що не треба задавати запитання людині, яка пережила там якусь е травму психологічну, Розкажіть мені, як це було? Ну це дуже некоректно. А ми починаємо казати: А що вас турбує? Ну і що турбує? Ну, наприклад, я не сплю, ну не сплю. Тобто, ми крутимося все рівно навколо якихось проблем. От в трансцентальній медитації ми практикуючи цю медитацію, не намагаємося використовувати для аналізу чи там для ефект, того, щоб ми отримали ефект аналіз цих переживань. Тому тут дуже це важливо зрозуміти. Вона не потребує зусиль, концентрації і навіювання. Практикує, як ми вже знаємо, її два рази в день по 20 хвилин, сидячи в зручному положенні з закритими очима, і ця техніка вона не пов'язана з релігією, філософією, вона не потребує зміни способу життя. Під час цієї медитації розумова активність дуже природньо починає витончуватися, і от розум і тіло між собою дуже тісно зв'язані. І коли розумова активність витончується, тіло починає розслаблятися. І от ми, буває, не завжди розуміємо там, як цей розум витончується, хоча це. Сприймається, і це ну можна сказати, є одним з таких важливих досвід. Ну люди, як правило, перше, що відчувають, що вони настільки розслабилися, що вони вже навіть не пам'ятають оцей стан, коли в них останній раз був, це стан, в якому настільки розслаблення, глибокі, що навіть дихання буває, ніби як призупинилося ж в цьому стані. От в тілі, знаєте, як, як починає пробуджуватися якісь такі щось, як гуляє по тілу, таке бурляще блаженство. От як ці Якісь ендорфіни, чи якісь оці відчуття тіло просто як починає ніби згадувати свою проду, повертатися до цього рівня, який скритий в коренях, отой рівень соку. І оцей рівень, який пробуджується, він ніби як вливається в нашу фізіологію під час медитації. І коли ми виходимо з медитації, повертаємося в активність, ми це відчуваємо в своєму житті. Ми бачимо, наскільки покращується наш настрій, наскільки покращується наша працездатність. Ми стаємо стресостійкими, ми відчуваємо, як ми ніби здатні адаптуватися до тих обставин, які б навіть вони не були, але це для нас не має вже того травмуючого впливу. Ну надзвичайно багато можна перераховувати таких позитивних впливів. В цілому можна сказати, що ця медитація і розкриває творчий потенціал, і дає можливість засвоювати краще матеріал, покращується IQ, ефективність роботи мозку. Покращується. І дуже важливо, що в людини, навіть якої є проблеми вже зі здоров'ям, ця медитація допомагає нейтралізувати. Я далі вам це покажу, як на слайді як це виглядає: нейтралізувати корінь, причину тих захворювань, які вже в людини є. Ну на цьому слайді видно, як, наприклад, з відкритими очима в людини альфа-ритм, де оці ми бачимо такі. Смужки, да, де відкриті очі, це як ніби там, де з'являється альфа ритм. Коли людина закриває очі, то альфа ритм ніби як наростає, а коли людина практикує трансцендентальну медитацію, ми бачимо, як наростає активність вкоріленого мозку на всіх відведеннях, і в лобні, в тому числі, що дуже цікаво, оскільки ну, це саме для нас така важлива частина, де ми можемо це оцінити. От, і що тут ще цікаво, бачимо, як оця когерентність між півкулями працює, тобто, це теж унікальне явище, оскільки ми знаємо, що правилі півкуля в них як ніби різні задачі. А тут в цьому переживанні під час медитації мозок ніби об'єднується. От ця когерентність, це, це, це унікальна просто здатність. Тобто, мало того, що в тих частинах, де нам дуже важливо цей пережити стан спокою, коли ми відчуваємо це переживання. Як затихання ніби розуму на фоні пробудженості, це ще й підсилюється тим, що між собою півкулі починають знаходити спільну мову. Пише, Ліля, пише: з вашої практики, за скільки санкцій можна війти в медитацію. Е, е, ви знаєте, ні, чому з першого разу. Це, це дуже проста і природня техніка. Ну я знаю, що вам може здаватися це фантастикою, але це так працює. Ну, це. Дуже просто і природньо. Єдине, що да, це потребує спеціальної процедури навчання. От тому, якщо у вас є відчуття, що ви хочете, вам це потрібно, то з задоволенням. От я так розумію, що ви між собою всі знайомі. Та от Юля Пітенко, це ми з Юлією якраз є партнери в нашому центрі РВД 192 Ви можете зв'язатися з Юлею, і вона вам допоможе там. Як нам правильно Тому так да, я вам можу більше трошки розказати. Я так розумію, що нам там ще хвилин 10-15 потрібно закінчувати. Тому я напевно зараз вам дорозкажу, а потім, скільки у нас часу залишиться, то я ще відповів на ваші запитання. Е, от це, наприклад, дуже цікавий запис це фолограми під час практики медитації, де ми бачимо, як от тут знизу де я таким синім показав, де дихання призупинилося, але розум. Але альфаритм, да, то якщо так вже говорити про віштакі, тобто ритм присутній, тобто ми не заснули в цьому стані. Тобто ми пробуджені, але дихання призупинене. Тобто, це стан, де ми настільки глибоко розслаблені, що ж фізіологія от прям вирішила паузу зробити. Це перезавантаження, але максимально пробуджений ясний розум. Це знаєте, схоже, як ви. Попали у ту область під свідомість і запалили там повністю світло. Оце світло, воно розсіє темноту, оце середовище, яке було благоприємним для тих того насіння, яке в нас там накопичилося, яке жде тільки свій час, щоб прийти в ваше життя вигляді якоїсь проблеми, і, от ніби туди проникає це усвідомлення, яке запускає процес нейтралізації того, ну як знаєте, тіні, які зникають, коли ми запалюємо світло. Отакі якісь. Феномен відбувається в цій медитації. Ми, не, ми не, не, не пильнуємо там. А де цей той стрес, що в мене там в дитинстві? А цей в мене, коли я там студентом був чи там одружувався, а там потім ще був в житті. Ми згадуємо, нам не треба це згадувати. Воно собі десь там накопичилось. Ми можемо вже й забути про ті ситуації, але відбитки, оці рубці вони є. І от вони можуть періодично проявлятися і давати якісь незрозумілі для нас симптоми. Потім ми вже ходимо з ними, десь нема, ну ми не знаходимо причину там уЗі, там, аналізи не показують. Але якщо довгий час, то звичайно це виснажує організм, і на якомусь моменті йде дистрес. Тобто зривається система компенсації, і ми маємо декомпенсацію. І нарешті в нас з'явилися проблеми. От тоді о, нарешті, хоч тепер зрозуміло, ну ми вже спізнилися. Для нас дуже важливо скористатися оцим золотим вікном від того моменту, коли ми пережили стрес, до того коли з'явився цей продром, навіть коли перші признаки з'явилися, що щось іде не так, і от цей проміжок він може тривати довго, він може тривати як там тижні, місяці, а може роки тривати. Ми можемо навіть не здогадуватися. Якщо наші ресурси хороші, якщо наші ресурси високі, то він може затягнутися. Але якщо ми в цей час... Починаємо займатися собою, починаємо якісь використовувати методи корекції, то ми навіть того не усвідомлюючи, ми вже можемо нейтралізувати, от як ми говорили, прожарювати оці зерна. Ну, от, я оцей от слайд, який ви зараз бачите, я деколи навіть називаю, кажу, це як інди, це як ікона сучасності. Бо якщо ми там дивимося якусь ікону, то бачимо якийсь як образ там, переживання якогось супервисокого стану. А отут ми це просто бачимо тільки на енцефалограмі. Далі. Далі. Ну і тут ми теж бачимо, як наростає активність кровопостачання, це таке обстеження, називається функціональне МРТ. Ми бачимо, як наростає активність мікроциркуляції в корі головного мозку, а власне ми бачимо це якраз слобна, префронтальна звивина. В той час, як в стволових частинах там кровопостачання зменшиться, що говорить про. Оце ріст пильності і внутрішньої усвідомленості. Тобто це не стан засинання. Якби тут засинання було, то тут де червоне, було би синє. А тут ми бачимо, пильність росте, ясність росте, але це на фоні того, що тіло розслаблене. Далі. Ну, от я вже далі деякі дослідження наведу, приклад, метааналіз 32 досліджень, де ми бачимо, як. Признаки глибокого розслаблення, тобто по яких критеріях? Лактат плазми зменшується, частота дихання, сповільнюється провідні шкіри, і кортизол, який теж зменшується. От тут ми бачимо дуже показово, як в контрольній групі кортизол, а в групі, яка практикує трансцентальну медитацію, він в протилежному напрямку навіть зменшується. Це дуже цікаве дослідження. воно... Відображає 146, 146 досліджень і стосується проблеми тривожних розладів. І от ми бачимо, ТМ, трансцентальна медитація, дає ефект на порядка 90%. А от, наприклад, концентрація остання в цьому переліку вона навіть усугубляє стан. Бачите, як от то, що я вам розказую, що коли людини тривога, то її практики, там де концентрація, вони їй не підуть на користь. В неї так вже достатньо там хватає зараз все і створює тривожність. Так, ну і ми бачимо, що багато є методик. Там і ну, плацебо воно теж дає ефект. Тому всі методики, які не показують ефективність більше, ніж плацебо, ми їх не можемо розглядати як. Достовірно, ефективні, хоча вони всі працюють і теж якісь дають ефект. Тому я не можу сказати, що там тільки ТМ, а все ж ні, воно все в поєднанні. Ну я би не поєднував інші медитації з ТЕМ. Я би сказав так: ТМ, плюс от фізичні процедури, да, це ми говорили там, там може йога бути, пілатес, там якісь прогулянки, там буває фітнес навантаження. Ну і там паралельно це поєднувати з якимись процедурами, навіть воно все в комплексі дуже добре працює. Дихальні практики. Так, ну ми вигораннюва, теж можемо завдяки медитації дуже ефективно вирішувати проблеми. Оце дуже цікавий слайд. і Фактично, він такий був, як навіть у нас пусковим в плані того, щоб цю активність дослідження, яке проводилося з з 2013 року по 2016 рік. Три роки його робили по замовленню Міністерству оборони Сполучених Штатів Америки. І там досліджували ветеранів з посттравматичним стресовим розвитком. Було три групи ветеранів. Одна група практикувала трансцентальну медитацію, інша група проходила спеціальну терапію. Це так звана пролонґет Exposure, Це є зонутий стандарт лікування. Посттравматичного стресового розладу. тобто, це те, що згідно протоколу. А третя група, ну просто так звана Health Education, вела здоровий спосіб життя. Так, це давайте назвемо. І от різні опитувальники для оцінки стану використовувались. І коли за три роки, а це було дуже складно, три роки цих людей моніторити, побачили, що в тій групі, де просто практикували теми, ефективність була порядка на 61%. В групі, які проводили лікування, ну, скажімо, корекцію за, за рахунок цього Prolonged Exposure, такої тривалої терапії, що вона називається, да. То ефективність була десь 42%. А Health Education в середньому складала десь 32%. Тому я би так прокоментував: поєднувати оці методи, я бачу доцільним. Поєднувати, так? Бо чомусь напрошується. То всім ж треба тепер ТМ практикувати. Ні, я би так не трактував. ТМ показало свою ефективність, і це дуже добре, що це зроблено. Дослідження. Про це просто більше 50 років багато вчених, які досліджують ТМ, говорять. Але ви знаєте, от сьогодні така ситуація, де сучасна наука створила таку як ну, не то, що як удавку для себе, оце доказовість. Це так багато треба часу потратити, ресурсу, щоб доказати те, що вже і так всі знають. От і так як це опубліковано в ланцет. Lancet, а ланцет Lancet вже ну такий журнал. Після чого вже нас немає сумніву, що це там хтось підкупив там або проплатив, і так далі. Ну і плюс замовники цього дослідження це дійсно дуже авторитетна стаття, і вона дійсно нам дає шанси. Коли ми зараз розуміємо, що нам прийдеться мати проблему пов'язану з ПТСР, але не треба чекати ПТСР. Чому нам треба дочекатися, коли вже є проблема, а потім давайте будемо вас лікувати, бо є... давайте зараз робити, превентивно це робити. Це набагато ефективніше буде. І це дозволить ну, максимально швидко з цим справлятися. О, тут дослідження показує, як впливає трансцендентальна медитація на біженців. Коли в Конго була війна, то там була така ситуація, що в біженців були прояви ПТСР. Коли вони навчалися трансцендентальну медитацію, то бачимо, буквально це синя, яка пішла вниз. Як буквально протягом місяця вони попадали в безсимптомний вже період. Тобто досить ну, швидко, да, якщо так, а отут це до речі, те, що Лія питала: як швидко? От бачите, тут з перших днів намальовано, що вже Покращення стану на фоні ПТСР. Це вже коли є проблема, що буквально з перших дні ми бачили покращення. Ну, ще можливо, це цікавим буде для вас дослідження, е показує, як змінюється активність наших генів е в людей. В даному випадку тут були категорії людей, по-моєму, 55-70 років. Ну просто це такий вік, де ми знаємо, що от якщо взяти цю групу не медитуючи, то активуються гени, які можуть часто бути причиною там виникнення різних там, ну, дегенеративних захворювань, там навіть онкологічних захворювань. І ну, ми розуміємо, що людина чим старша стає, тим ймовірність захворіти в неї збільшується, так? А от бачимо нижче: це медитуючи. Які практикували і тут як ефект ножіть буквально? Тобто в них активуються гени якраз для молодого віку, тобто якраз там, де здатність відновлюватися дуже швидка. Тобто, це можна сказати, дослідження показує, де треба шукати оце бажане анти-ейдж, тобто ось таки зберегти молодість, повернути молодість. і ну, зберегти в тому числі і здоров'я. Ну і давайте зараз до самої механіки техніки, але давайте, якщо у вас є які питання, чи можливе повернення до проявів стресу після припинення тем? А, ну давайте вам відповім декілька питань. Ну, звичайно, справа в тому, що якщо ви, наприклад, практикуєте, це знаєте, як приймати душ. Якщо ви, наприклад, прийняли душ, то ви свою нервову систему освіжили і трошки як натренували в тонусі такі привели. От і ви в цей день, ну взагалі, ви будете регулярно медитуючи, робити нервову систему з кожним днем більш стабільнішою. Так це як ну закалялося залізо. Ну або це як зараз, там металургійні виробництво да? залізо розігрівають, охолоджують і це роблять регулярно. А воно тоді стає таким міцним, так. От нервова система якось дуже схожа в результаті регулярної практики трансцентальної медитації. Вона з кожною практикою, ніби стає все крапше, крепше, крепше. Там багато процесів цікавих іде, але от якщо так умовно, то це як душ для нервової системи. Якщо, наприклад, ми не будемо давати можливість відновлюватися нервовій системі, то звичайно ми будемо ставати менш здатними адаптуватися. Тобто, наш рівень адаптації буде зменшуватися, і наша стресостійкість буде теж зменшуватися. І, звичайно, якщо буде якась дрібниця, там, навіть сама якась ситуація, ну, навіть її стресом не назвеш, але ми вже будемо стресувати. Розумієте? І тому треба виробити культуру догляду за нервової системи. Тобто, це як гігієна, я би так назвав. Ну, сьогодні ми від чого ми стресуємо? Ну, сьогодні технологічний світ. Ми ж е, розуміємо, що ми дуже багато отримуємо стресу на фоні того, що ми постійно там якісь новини читаємо, щось там постійно копаємося в тому, що де як там і хто що розказує. Воно навіть може не таким стресовим бути, але воно виснажує нас і робить такими, що навіть потім вже люба якась ситуація трошки інтенсивніша по своєму впливу, вона вже буде стресовою. От. І от ТМ, я чому це хочу вам зараз тут одну ідею виразити? ТМ трансцендентальна медитація це технологія, це технологія, це навик, це вміння, це тренажер. Яка буде компенсувати нехватку відпочинку, тобто нехватку здатності організму відновлюватися, оскільки ми коли спимо вночі, то ми відновлюємось. Але я впевнений, що кожен з вас каже, що бувають ночі, коли ви прокидаєтеся, і ви таки точно знаєте, що ви не відпочили. Так де це в тому, а потім дівається. Вона там як нашаровується, а потім це проявляється в тому, що в нас якось е, з'являється те, що не дуже би хотілося про що вже розказувати. Тому. От, якщо ми вже з вами бачили ті картинки попередні, то ми пам'ятаємо вже цю структуру, і от що ж відбувається, коли ми в житті, то на нас ці стресові фактори, в напруження, вони залишають ці відбитки, як ми вже називаємо їх такі вузлики або зернятка в тій в тому середовищі, яке дуже благоприємне, благоприємне для їхнього росту. І от якщо, наприклад, це зернятко потім проростає, то воно приводить до виникнення тих чи інших захворювань. Що ж відбувається під час медитації? Під час медитації розумова активність починає витончуватися. Розум і тіло між собою дуже тісно зв'язані, і коли розумова активність починає витончуватися. То тіло починає розслаблятися, а коли тіло розслабляється, то створюється оцей стан, коли ми ніби привносимо світло, як ніби прожектор проникає в підсвідомість, і, от в підсвідомість, от як тут бачимо, ніби віддвигається от оця розширення усвідомлення, туди, ніби як світло проникає, стреси розчиняються. Схоже, як тіні зникають. Вони зникають, і, повертаючись в активність, ми бачимо, як ми нас покращується стан. Як ті проблеми хвороби, які нас турбували, вони ніби втрачають в собі силу. І от таким чином, по мірі того, як ми практикуємо трансцендентальну медитацію, цей досвід наростає все більше, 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 і ми розкриваємо для себе оцей безмежний потенціал творчого розуму. Тобто ми пізнаємо своє істине я от пізнаємо той ресурсний рівень, який тепер завжди з нами, завжди поруч, завжди, оцей рівень соку, він тепер підтримує нас в будь-якій ситуації. І сік він ніби невидимий. Але якщо його нема, то. Сила десь там на периферії тих віддалених частин того дерева, вона втрачається. Да? І там і проблеми буде із врожаєм, і сама е ну, ріст об обмежений буде. А якщо ми підтримуємо цей рі рівень соку, то це забезпечує якраз продуктивність, життєдіяльність і відчуття бути щасливими. Давайте ще питання, що є. А хочеться опанувати. Ну, звичайно, Анна, прошу, Давайте. Які умови мінімальні потрібні для темп Тим, особливе місце, чи може виконуватися темп при сигналу, якщо ні. Ну, дивіться, це ми, в принципі, все розглядаємо в курсі. Але я вам так скажу, що для того, щоб практикувати темп, взагалі спеціальних умов не треба. Це ви можете робити в себе вдома, сидячи зручно, ви можете робити це в офісі, якщо ви там навіть сидите десь в такому місці, що ну, звуки не будуть перешкодити. Звичайно, якщо хтось. Напряму там вам пояснюю щось, розказую, звертається, то вам буде так складно от Але якщо ви там навіть в автомобілі десь припаркувалися, сіли, помедитували. В транспорті, десь ви під час переїзду, перельоту ви можете медитувати. Тобто якихось спеціальних умов не треба, це має бути просто можливість, де ви можете сісти, Сісти і закрити очі. Якщо, наприклад, повітряна тривога, ну як повітряна тривога? Ну да, там вона. Там декілька разів цей гудок з'явив. Потім ну, можуть бути якісь там вибухи, як ми це знаємо. Ну, прям можна ж і підібрати час, коли їх нема. Тобто, не прям треба от в цей момент це робити. Ну, краще тоді медитуйте там, але якщо так сталося, що під час вашої медитації це сталося, я в процесі курсу це поясню. Просто трошки зараз це буде такий. Ну, каламбур злегка, бо я вам буду розказати речі, які трошки будуть вам не, не не складатися. Але те, що це абсолютно прийнятно і нормально, тут взагалі з цим проблем ніяких не буде. Так, да, і ми маємо деякі свої спостереження. Ми досліджували вплив трансцендентальної медитації. У Нас, в принципі, багато дуже це тисячі людей, які навчалися. Ну, ми заміри поробили на там певній групі, це близько 45 чоловік. чоловік. Вони приходили, ми їм знімали показники ВСР. Вони медитували, наприклад, навчаючись там. Ми їх там навчали, вони там медитували самі 10 хвилин. І після того ми робили повторний замір, і ми побачили, що. Наприклад, індекс напруження от на 50% зменшувався. Ну або індекс стресу, як ми називаємо, Total power – Це показник, який показується ресурсний рівень, який відновлюється, збільшився на 100%. відсотків. це ну, ну це це дуже. Я рахую такий. Е, Частота серцевих скорочень зменшувалася. СДНН, це показник, який показує варіабільність, він збільшився на 30%. Ну і це high frequency це е, показник, який відображає стан парасимпатичної системи. Тобто ми бачимо, як наростає активність парасимпатичної активності під час цієї медитації. Ну от Якраз це вже в слайдах ті результати, про які я вам тільки що розказував. От, ми також тут просто відобразили ну, ті максимально розширено. Нам там просто для статей, для науки потрібно, тому я тут таку таблицю використав. І отут буквально може декілька слів вам прокоментую, навіть як ж впливає ця медитація на, ну, на показники ВСР. Тобто, ми побачили, що ці показники зростають, тобто варіабельність, ця здатність адаптуватися, вона зростає. От також ми побачили, що е, парасимпатика наростає. Хоча ми побачили це в показнику РМССД, це такий числовий показник. А в спектральному ми, наприклад, цих змін не бачили. Це відображає. Але це може бути причиною, того, що змінюється дихальний патерн. Бо навіть коли ми розслабляємо з то під час медитації цей патерн він може такий бути, що ну просто ці показники ще навіть складно навіть описати. Тому ми це пов'язали виключно з тим. От, також ми бачимо глибоке розслаблення, і під час цієї медитації ми досягаємо стану не просто такого засинання, як такі півсон або так в дрімуту. Ми пробуджені спокій маємо. Тобто на фоні глибокого розслаблення ми максимально пробуджені. Оце дуже цікаво. Знижується стрес індекс Баєвського, ну і росте тотал павер, що свідчить про пріс потужності адаптаційних резервів організму. Ну ось, оце, напевно, все, що я хотів вам сьогодні розказати, тому я вам дякую за увагу. І у вас ще є запитання, я бачу, чи згадували про курс. Цей курс можна пройти у вас. А, так, ну так, я навчаю цю техніку трансцентальної медитації. Якщо маєте можливість, то ви собі можете записати. Ну, це мій особистий, правда, телефон. Може, я там не завжди зможу швидко відповісти, але ви можете зайти на сайт ayurveda 192. В нас там є телефони наших адміністраторів, і вони, е в принципі, вам, якщо потрібно, можуть дати інформацію там, вислати, може, якісь додаткові матеріали зв'язати. В нас є адміністратор, яка безпосередньо займається навчанням. краще на Meditation.ua, Віктор Сергійович, на Meditation.ua же прямий сайт. Так, да, ну прошу, тому а я вже його закрив. Ну добре, думаю, що ви записали. Добре, дякую. Я просто, напевно, вже в той час, який мені виділяли, використав. Якщо у вас є питання, то без проблем я. А скільки курс триває, так? Питають Анна. Дивіться, курс навчання триває 4 дні. Як правило, ми ці 4 дні проводимо день за днем. Тобто, якщо, наприклад, починаємо, то в понеділок це індивідуальне заняття. Воно призначається кожній людині індивідуально, наприклад, там. З 9 до 10. Ну, наприклад, от ви приходите, от, і як правило, ми ще й робимо в цей день заміри, е, і от якщо, наприклад, я бачу, що заміри такі, що ну, нам би було б цікаво побачити, як зміниться після того, як ви навчитесь медитації, то я роблю вам і замір ще й після того, і таким чином, ви навіть бачите, як зразу навіть одна перша медитація вже на вас вплинула. От, потім... Вже наступні три дні, а це як правило, вівторок, серед четверто, у нас заняття триває десь близько півтори години, але вони в групі. Тому, якщо, наприклад, у нас група ну, цей день навчалася там, от в понеділок, там їх нас там сім-десять чоловік навчається, то всі ми зустрічаємося потім, наприклад, у вівторок, в середу і в четвер. І закінчивши такий курс, ви далі зможете самостійно практикувати трансцендентальну медитацію і вже навіть в процесі цих днів. Ми пропонуємо там заповнити спеціальні опитувальники для оцінки досвіду. Ви вже, як правило, бачите те, що ви починаєте отримувати, ну, як сказать, результати. Результати, і вони вже для вас стоїть такі очевидні. Так, Запис я зараз збережу. Я вже тоді напевно зупиню.